Аграрний героїзм. Попри військову агресію Росії, в Україні триває посівна. Вперше за роки незалежності фермери сіють під сиренами, обстрілами та вибухами. Наголошують, незважаючи на проблеми та ризики, панікувати не мають часу. Вкинути зерно в землю треба впору, аби країна була з хлібом. Аграрії Дніпропетровщини теж формують надійний тил. Зокрема, в агрокомпанії KSG Agro, земельний банк якої сконцентрований у Криворізькому та Дніпровському районах, запевняють, поля не гулятимуть, засіють усі. Про те, як хлібороби захищають свій фронт у наступному сюжеті. У військових фронт там, а наш фронт на полі. Тракторист Олександр Засульський боронує пахоту, готує під посів соняшника. Каже, поки ЗСУ захищають нас на фронті, аграрії в тилу викладаються наповно, щоб в Україні був і хліб, і до хліба. Війна війною, а кормити треба ж людей. Такий настрій панує на полях, які практично межують із тимчасово окупованою Херсонщиною. Ворог обстрілює, аграрії сіють. Не дивлячись на ракетні атаки, агрохолдинг KSG Agro посівну площу у Криворізькому районі не скорочує. Більш ніж 4 тисячі гектарів під пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу. В сільському хазяйстві день корми год. Нам не можна чекати якогось проміжутка. Якщо будемо чекати, земля пересохне, не буде той урожай. Нам треба тільки кожен день максимально використовувати, кожну годину. За словами Олександра Лисового, для весняно-польових робіт усім забезпечені. Заздалегідь придбали паливо, насіння, добриво, засоби захисту рослин. Хоча цьогоріч витрати на гектар зростуть, сіяти треба, бо на кону – продовольча безпека країни. А урожай, можливо, що буде по валу менший, може бути, ну, зв'язку з тими ж бойовими діями, бо через багато ж земель, де понакидали цих мін, снаряди, поки розмінили, щоб сроки не потеряти сівби. Ну, я думаю, в течение місяця все це закриється і люди вийдуть у поля, засіють, обсіють. Голоду не буде, так що не переживайте. Сьогодні аграрії не беруться прогнозувати, яким буде врожай 2022 року. Та сподіваються, не гірший за торішній, говорить керівник Новопокровського відділення КСГ Дніпро Василь Гурін. Кожен повинен робити те, що вміє, добре, гарно робити. Ми, хлібороби, вміємо вирощувати хліб, ми повинні вирощувати хліб. У Дніпровському районі області KSG Agro цьогоріч засіє 5 тисяч гектарів. Зерно соняшника та кукурудзи кинуть у землю в середині квітня. О зимі пшениця та ячмінь перезимували добре. Найближчими днями паростки захистять від шкідників та хвороб. Пішли посівам на користь нещодавні дощі. Вона знаходиться в доброму стані, розкущилася. Видно по кольору, що вона накормлена. Є 3 продуктивних побіга. Ну, і це, я думаю, буде добрий. Може бути тут добрий врожай. 3 коренева система розвивається. Посівна цієї весни – то другий фронт. Тракторист Володимир Півень адаптується до нових умов. Каже, економіку поставити на паузу не можна. Тому я працюю на землі з хорошим настроєм. Весна, сонечко світе, якраз те, що треба. На Дніпропетровщині посівна триватиме до кінця весни, початку літа. Загалом аграрії працюватимуть на більш ніж 1 мільйоні гектарів землі. Загалом, значить, ранніх ярових культур заплановано 165 тисяч гектарів, значить, з яких 42% вже посіяно. Нам необхідно в області за весняний період засіяти 1 180 000 гектарів. Більша частина із цього вона приходиться саме на соняшник. Планується засіяти 610 тисяч гектарів і кукурудза десь близько 300 тисяч гектарів. Держава намагається допомогти фермерам із посівною. Мінагрополітики запустило онлайн-опитувальник, де можна розповісти про проблему. І міністерство обіцяє підтримку. Також працює програма бронювання людей. До армії не беруть фахівців, які критично важливі для посівної. Цьогоріч аграрії – то українські сільгоспвійська. Фермери кажуть, вони на своїй землі і нікуди з неї не підуть. Перемога буде за нами. Все буде добре. Все буде Україна. України в серці вам бажають. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».